Алекс. Осінь блискучих прем'єр. Я хочу дещо почути, що ти більше не кохаєш Мері. Серіал «Сенсація року». Кариночка Петрівна, а ви повернулися? Усяке може бути. Коли натендітні жіночі плечі. У тебе якісь неприємності? Мам, відстань, у мене все гаразд. Випадає надто багато проблем. Я вам рекомендую шукати собі нову роботу. Я тут через свою доньку, і Ніку я не покину. Як не здатися? Я так втомилась від цих проблем. Ми разом це налагодимо. У найскладнішу мить. Продовження культового серіалу «Школа. Не дитячі ігри» з 27 серпня о 20:30.